Відсьогодні пенсіонери почали отримувати монетизовану субсидію грошима. Таких домогосподарств на Чернігівщині понад 95 тисяч. Люди можуть отримати гроші або через пошту, або через банк, через який їм нараховують пенсії. Працездатні, а це понад 45 тисяч отримувачів субсидії, зможуть з 12 березня забрати гроші за спеціальною програмою Ощадбанку. Монетизовані субсидії директор департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Русін радить витратити на подальшу сплату комунальних послуг, адже якщо виникне заборгованість понад 340 гривень, користувач державну допомогу втратить. Детальніше в сюжеті Діни Вонг. Чернігівка Анна Петрушинець іде до 5-го відділення Укрпошти. Сьогодні уперше разом із пенсією отримує субсидію грошима – 2400 гривень. За минулий місяць за комунальні послуги їй прийшло загалом 3400 гривень. Обща сума, считайте, пожалуйста. Угу. Це тут обща все, да? Да, 4398, считайте. З одної сторони, зручно, що гроші всі отримала, от це по відомості. Ну, життя покаже, як воно буде в дальнейшому. Тому що, якщо ми отримали квитанції, нам було так зручніше, чим, що там переплата чи доплата, більш було понятно. Ну, а зараз уже ж побачимо, як воно буде нам в дальнейшем. Ну, все одно субсидії не вистачає, тому що таке життя, що кінці з кінцями не зводиш. От це продукти дорогі, квартплати теж тарифи повишають і повишають кожен місяць, непонятно за що і як. Анна Петрушинець разом із грошима отримує і пояснювальний лист. Наявність простроченої заборгованості унеможливить подальше надання вам державної підтримки. Це листи пояснення, яка сума вони отримують монетизацію і як вони повинні далі їм розпоряджатися цим грошим. У 5-му відділенні Укрпошти монетизовані субсидії мають отримати більше 800 пенсіонерів, розповідає Світлана Петровська. Навантаження операторів, за прогнозами, не зміниться, а у листонош роботи побільшає. Збільшиться трошки, мабуть, на листонош їм. Трошки додається роботи з роз'яснення і, мабуть, очікуємо збільшення оплати комунальних платежів. Загалом у нас по із числа, хто є пенсіонери, отримувачами субсидій, це більше 95 тисяч домогосподарств таких. По працюючим, тим, які будуть отримувати субсидію через установи Ощадбанку, більше 45 тисяч домогосподарств. Всі відповідно реєстри передані. Ті громадяни, які є працездатного віку, вони будуть отримувати через установу Ощадбанку. Виплата почнеться з 12 березня. Тобто з 12 березня ці громадяни можуть звертатись до будь-якого зручного відділення Ощадбанку і по програмі «Швидка копійка» є відповідна програма банківська, вони будуть отримувати кошти по житловій субсидії. Монетизовані субсидії Олег Русін радить витратити на сплату рахунків за комунальні послуги. В першу чергу, звісно, витратити на оплату за житлово-комунальні послуги, для того, щоб не допустити заборгованості, бо наявність заборгованості терміном більше 2 місяців чи сумою більше 340 гривень, що є більше 20 неоподаткованих мінімумів, це є підстава, щоб організація надавач послуг надала відповідно лист до управління соціального захисту населення з тим, щоб в зв'язку з наявністю заборгованості припинити нарахування житлової субсидії. Не хочу жити в борг, уже вчасно плачу все життя. Діна Вонг, Олександр Поліщук, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів.